Христина Деркач – учениця 11 класу 5-ї школи Тернополя. Дівчина досягла неабияких успіхів у вивченні другої іноземної мови – німецької. Христина постійно бере участь в олімпіадах. Вона переконана, пов'яже своє життя саме з німецькою мовою. Дівчина, як і інші учні школи, з 1-го класу вивчала англійську мову і лише з 5-го почала вчити німецьку. Я пам'ятаю, що коли в 5-му класі я почала вчати німецьку мову, мені було трошки важко якось взяти англійську, німецьку, але згодом це навпаки мені давало такий поштовх вивчати все більше і більше цих мов. «Wer zwei Sprachen kennt, ist zwei Männer wert», що означає, що скільки мов ти знаєш, тобто скільки раз ти людина. Тому я вважаю, що це тільки позитивний такий результат. Тернопільська школа номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов. З 1996 року тут з 1-го класу вивчають англійську мову, а з 5-го – другу іноземну – німецьку, французьку, польську і на початках ще вивчали російську. Дітям з 5-го класу освоювати другу іноземну мову не складно, вважає вчитель німецької Ольга Мариніна. Уроки побудовані так, аби діти вивчали мови порівнюючи. Зміни у зв'язку із новим наказом Міністерства освіти про другу іноземну мову торкнуться шкіл спеціалізованих. З 1 вересня у 5-й школі Тернополя польську викладати не зможуть, навіть попри те, що цього хочуть батьки учнів. В якості другої іноземної мови, так зазначено в наказі, можна вивчати будь-яку іноземну мову, так зазначено, в тому числі російську чи будь-яку іншу мову національних меншин. На жаль, як нам роз'яснили в обласному інституті післядипломної освіти, в нашій школі ми не маємо права вводити другу іноземну мову польську, тому що статус цієї мови – це мова національних меншин. З 1 вересня п'ятикласники першими спробують, як це вивчати одразу дві іноземні мови. Зміни у новому навчальному році не торкнуться 6-х, 7-х, 8-х, 9-х, 10-х та 11-х класів. Нововведення будуть запроваджувати поступово. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, п'ятикласники у загальноосвітніх школах тричі на тиждень вивчатимуть першу іноземну мову і двічі – другу іноземну. Відповідно, у спеціалізованих школах кількість годин основної іноземної не зміниться, а от другої іноземної стане менше. З наступного навчального року, на жаль, у нашій школі ми будемо спостерігати регрес стосовно вивчення, бо кількість годин пропонують лише дві на тиждень, на противагу того, що ми маємо зараз, це три години на тиждень. Прирівнювати загальноосвітні школи із школами спеціалізованими, де поглибно вивчаються іноземні мови, я думаю, що не варто. Все-таки, раз у нас школа має такий статус, то було б добре, щоб другу іноземну мову у школах такого типу вивчали тричі на тиждень, дітки мали змогу вивчати. Поряд із зведенням у школах другої іноземної, у наступному навчальному році в Україні продовжать реалізовувати також державний стандарт початкової освіти. Вже в цьому навчальному році, згідно держстандарту початкової школи, ми ввели іноземну мову з 1-го класу. З цього навчального року з 2-го класу вводиться вивчення інформатики. І, відповідно, вже на наступні роки, вже і 6-й, і 7-й клас буде мати можливість вивчати дві іноземні мови. Хочу наголосити, що загальна кількість годин збільшуватися не буде. Буде та сама кількість годин, тому я думаю собі, що діти не будуть перевантажені.